Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про осінньо-зимову заборону на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах. З 1 листопада 2023 року в більшості українських водойм розпочинається осінньо-зимова заборона на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах, яка триватиме до початку нерестового періоду. Риболовля у цей період дозволяється за межами зимувальних ям зимовими вудками та жерлицями всіх видів скриги та, у разі відсутності льодового покриву, нахлистовими, донними, поплавковими вудками та спінінгами всіх видів з використанням штучної або природної принади, загальна кількість гачків на яких не повинна перевищувати 7 одиниць на одного рибалку. Крім того, необхідно пам'ятати, що в осінньо-зимовий період від льодоставу до скресання криги забороняється використання знарядь лову, оснащених гачками, відстань у яких від цівки до кінчика жала перевищує 10 мм. Водночас протягом усього року забороняється використання одинарних з'єднаних між собою подвійних і потрійних гачків без блешні, природної або штучної принади. За недотримання зазначених норм передбачено покарання від адміністративних штрафів до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків. Для охорони та створення сприятливих умов зимівлі водних біоресурсів територіальними управління Держрибагентства видано відповідні накази із зазначенням переліків та меж зимувальних ям, де вилов риби заборонено. Щоб ознайомитися з місцями зимувальних ям вашого регіону, я залишу посилання в описі та нашому телеграм-каналі. Що таке зимувальна яма? Термін «зимувальна яма» з'явився ще у 19 столітті. Зимувальна яма – місце масового скупчення риб у заглибленнях дна, річок і озер в зимовий період. Однак, не кожне заглиблення на дні водойми може бути зимувальною ямою. У річках вони знаходяться у найбільш глибоких місцях із уповільненою течією. В інших водоймах, як правило, розташовуються в зоні впадання річок, у місцях виходу підводних джерел. Глибина не є головною умовою для накопичення і зимівлі риби на річках. Необхідно, щоб біля дна була зона із сповільненою круговою течією. У таких місцях риба достатньою мірою забезпечена киснем. У той же час їй не треба витрачати багато енергії на опір течії. Температура в таких зимувальних ямах становить близько 4 градусів тепла. Глибина ям має бути більшою, ніж висота промерзання льоду, щонайменше 2 метри. Зимівля на милини не буде комфортною, адже тиск води відчуватиметься під льодом, риба буде постійно з ним боротися і худнути. Починаючи з 50-х років ХХ століття вводилась заборона на вилов риби в межах цих місць на зимові місяці. Тоді ж були визначені основні зимувальні ями на великих річках. Факти про зимівлю риб. Зимова міграція до місця зимівлі починається при зниженні температури у водоймах нижче 8 градусів. У риб різко знижується активність – майже до нуля. Реакція на зовнішні показники сповільнюється. В холодний сезон у риби припиняється процес росту та обміну речовин. Багато риб у цей період навіть перестає харчуватися. Життя в організмі підтримується лише завдяки накопиченому влітку жиру. Після зимівлі риба втрачає від 15 до 30% своєї маси. Є риби, які взагалі впадають у зимову сплячку, такі як сом, а в особливо холодні зими такі риби, як лящ, язь, короб і лин. Така риба, як карась, зривається в мул, поодинці і практично на всю зиму впадає в заціпеніння. В зимовий період риба дуже вразлива, тому вона збирається в зграї та йде на зимівлю до зимувальних ям. Рибоохоронний патруль України закликає громадян бути відповідальними та дотримуватися вимог чинного природоохоронного законодавства. Пам'ятайте про важливість дотримання правил та збереження навколишнього середовища. Бажаю вам вдалого лову та морезадоволення від рибальства. Друзі,
Якщо ви не можете знайти розміщення зимувальних ям вашого регіону, пишіть коментар під цим відео з річкою та областю, що вас цікавить, і я постараюся вам допомогти. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!